Ми прописали всі наші побажання щодо фінансування наших проєктів на наступний рік. На першому місці це оцифрування системи формування єдиного календарного плану заходів. І ми можемо зробити прозорою та ефективною систему витрат державних коштів. Взагалі, ще у школі вивчав інформатику, та мені дуже легко давався цей предмет. Потім стикався з ним у інституті. І на цьому перший етап скінчився. Я багато займався організацією змагань. І одного разу перед нами постало питання, як автоматизувати секретаріат та проведення цих змагань. Я знайшов ентузіастів, та ми почали розробляти інформаційну систему для своєї федерації. З цього моменту я почав глибоко занурюватись у питання IT-розробки, але не як програміст, а скоріше як product owner, тобто власник продукту. І відповідно почав прокачувати свої навички у цьому питанні. Поки трошки важко розібратися з бюрократичними процесами, адже кожного дня надходять офіційні листи, на які потрібно відповідати. Але з кожним днем я все більше адаптуюсь до цих умов та впевнений, що через короткий проміжок часу ця процедура вже не буде займати в мене стільки часу. Так, вже пройшов дійсно майже місяць, як я знаходжусь на цій посаді. За цей період нам вдалося фіналізувати пропозиції до стратегії розвитку фізичної культури та спорту до 2028 року, виділити наш напрямок цифрової трансформації в окремий вектор державної політики. По-друге, ми відпрацювали з бюджетною декларацією, тобто ми прописали всі наші побажання щодо фінансування наших проєктів на наступний рік. По-третє, нещодавно ми підписали меморандум про співпрацю з Українським фондом стартапів. Зараз спільно почали готувати проведення спортивного хакатону. За планами це відбудеться у жовтні місяці. Взагалі потрібно оцифрувати всі процеси та показники. Наразі в міністерстві немає електронних систем та відповідно ми не маємо релевантних статистичних даних. От проведу таку аналогію, колись у відомого шахматиста, здається, у Каспарова запитали, на скільки кроків наперед ви плануєте свої дії, на що він відповів, що не головне, наскільки кроків наперед ви плануєте, а головне, наскільки гарно ви аналізуєте поточну ситуацію. Так ось зараз, через те, що немає релевантних даних, ми не можемо чітко аналізувати нашу поточну ситуацію. Першочергова задача – це отримати ці дані, і це дозволить не тільки побачити, в якому стані ми знаходимося, але й побачити, який ефект приносить у кількісних показниках впровадження тих чи інших рішень. Тому, звичайно, у нас повинні з'явитися в першу чергу електронні реєстри та модулі обробки з їх даних. Це дуже великий обсяг роботи, тому що їх насправді дуже багато. То якщо розповідати детально, це, напевно, окреме інтерв'ю потрібно робити. На наступний рік у нас в пріоритеті стоять декілька кроків, а саме це електронний реєстр спортивних споруд з розкладом вільного часу, електронний реєстр суб'єктів спорту, тобто спортивних організацій з фінансовими кабінетами, створення технічного механізму для адміністрування проєкту «Гроші ходять за послугою». Ми, до речі, вже встигли розробити для нього технічне завдання, знаходячись в інкубаційній програмі EU Association Lab, і у найближчих планах почати створення MVP, тобто урізаного за функціями, але мінімально життєздатного продукту для пілотування цього проєкту на обмеженій території. Та, звичайно, те, що стоїть на першому місці, це оцифрування системи формування єдиного календарного плану заходів та оцифрування діяльності наших державних установ, Інваспорт та Укрспортзабезпечення. Адже це фінансова система міністерства, яка довгий час залишалась чорною скринькою. І якщо по інваспорту питань практично немає, то Укрспортзабезпечення – це завжди був такий участок,
на якому траплявся найбільший витік коштів з міністерства, тобто найбільші скандали саме були в Укрспортзабезпеченні. Наразі ми маємо унікальний момент, коли і міністр спорту, і новий керівник цієї державної установи Укрспортзабезпечення обома руками підтримують цю ідею, і ми можемо зробити прозорою та ефективною систему витрат державних коштів. В Укрспортзабезпеченні зараз вже пишеться технічне завдання на розробку системи адміністрування діяльності. І у нас поки що немає коштів саме на розробку, але ми сподіваємось, що Мінфін підтримує наші пропозиції у бюджетному запиту, та у наступному році ми це реалізуємо.